розгляд цього законопроекту неможливий без унормування і сприйняття тих процесів, які відбулися протягом останнього місяця. Це, по-перше, об'єднавчий собор, це, по-друге, отримання Томосу, і, по-третє, поява низки законопроєктів, які допомагають релігійним громадам почуватися себе комфортно в Україні з погляду на свої наміри бути у лоні Української автокефальної православної церкви. Перед Новим роком ми підтримали законопроект 5309 стосовно назви релігійних організацій або тих або інших церков, центри яких знаходяться за межами України. Таким способом ми дали можливість українцям сьогодні зрозуміти ясно, що на території України є Російська православна церква, і вона повинна перереєструватися відповідно до нового законодавства. Є Українська автокефальна православна церква, яка має всі необхідні повноваження, підтримані Вселенським патріархом. Сьогоднішній законопроект 4128, він дозволяє спростити процедуру переходу однієї парафії до іншої за виявлення свого бажання. Ви можете спостерігати, що за останні... Там проста більшість голосів, звичайно, в громаді, да, буквально, да, достатньо. Треба подивитися уважно на статут, ті, хто складають основу того приходу або іншого. Ви спостерігаєте за тим, що протягом останніх кількох тижнів величезна кількість парафій вже виявила своє бажання. 70 уже на сьогодні. Да, але є питання процедурні, і ми, як парламентарі, повинні допомогти людям себе відчувати комфортно в Україні, в українській автокефальній православній церкві.